пожежі, повені та буревії. Те, що для нас стихія, для них буденність. Щодня без вагань вони йдуть у вогонь і в воду, рятують життя людей і при цьому майже завжди ризикують власним. Сьогодні ж у парадних строях отримують привітання і нагороди. Друга державна пожежно-рятувальна частина Дніпра відзначає професійне свято. Артем Чигирін на службі 11 років, 10 у цій частині. Стати рятувальником мріяв із дитинства, щоб допомагати людям. Зміна вогнеборця триває добу і практично ніколи не обходиться без надзвичайних ситуацій. На рік так званих вихідних днів трапляється з усім 8. Займаємося абсолютно різними надзвичайними ситуаціями, пожежами, стихійними лихами, катастрофами, аваріями. Тобто все, що стосується біди людської, то ми завжди. Найбільше так, пожеж. Зимою це обігрівачі, пожежі в житлових будинках, квартирах. В літній період, коли стоїть засуха, то це поля, ліса. Гасити пожежі їм часто доводиться і цілу ніч, і кілька днів. Артем пригадує найскладнішу для нього. У 2018-му на проспекті Богдана Хмельницького горіли склади з переробки вторинної сировини. Загальна площа пожежі складала приблизно 10 тисяч квадратних метрів. Ця пожежа була настільки складною, що навіть застосовувала авіацію. Вперше на моїй пам'яті, мабуть, взагалі. Важку і небезпечну роботу вогнеборців дещо полегшує нова і сучасна техніка. Змінюються часи, змінюється і пожежна техніка, але вигляд частини практично зберігся і до сьогодні. Спільно з професійним святом рятувальники відзначають і пам'ятну дату для будівлі другої пожежно-рятувальної частини – 130 років. В 1891 році в цю будівлю заїхали поліція і пожежні. І з тих пір пожежна команда знаходиться тут постійно. У цьому році 130 років, як тут працюють пожежні, тепер уже пожежні рятувальники. Цю будівлю спроєктував Фердинанд Гаген, німець. У четвер пожежним дякували, вручали грамоти, медалі, а ще бажали полум'я. Ось тільки в їхніх серцях. Інна Шинкаренко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.